Якщо ви прокинулись, але не хочете робити зарядку, а тим паче ранкову пробіжку, є чудова альтернатива – танці. У людини, яка танцює, поліпшується обмін речовин і підвищується імунітет, а рухи змушують працювати всі м'язи, що дуже корисно для постави. Одночасно ви тренуєте і дихання. Але окрім користі фізичної, це ще й прекрасний спосіб поліпшити собі настрій, збадьоритися та прокинутися. А перегляд ранку по-київській подвоює ці відчуття. Отже, сьогодні у суботу, 23 січня, також у студії будуть танці. Про користь, історію і специфіку індійських нам розповість Санія Аліферова, танцівниця східних та індійських танців, керівник Центру східної культури і хореограф-постановник. Але Санія не тільки розповість, а ще й продемонструє один із танців. Також чекаємо на графолога Марину Фоменко. З нею поговоримо про те, як за допомогою почерку можна визначити характер людини. А ще під час інтерв'ю наочно це продемонструємо. Вирушила на пошук цікавої інформації і наша журналістка Катерина Соляр, котра розповість про автопробіг, який організовують переселенці з Донбасу, а ще про зимові розваги, котрими можна насолодитися у столиці. Із ексклюзивних сюжетів наших журналістів ви дізнаєтеся про Джона Брзенка, людину з найсильнішими руками на планеті та найкращого армреслера. Також не пропустіть матеріал Анни Косинської про авторські ляльки. Цікавими вони будуть не тільки для дітей. Ну, і, власне, ось таким позитивним та цікавим обіцяє бути наш сьогоднішній ефір. Але про все це трохи згодом будемо говорити, адже Юлія Боднар вже готова поділитися добіркою найсвіжішої інформації. Ми ж з Настою зичимо вам доброго ранку і стартуємо у бадьорий суботній ефір. Доброго ранку! З якими новинами сьогодні прокидається Україна та столиця? Зокрема, розповім просто за мить. Ну а розпочнемо уже традиційно із новин зі сходу країни. На фронті російські найманці продовжують порушувати умови перемир'я. Протягом вчорашнього дня вони 17 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Найбільшу кількість обстрілів зафіксовано на Світлодарській дузі в районі тимчасово окупованої Горлівки. По опорних пунктах сил АТО неподалік Зайцевого та Майорська окупанти вели провокаційний вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів. В районі Донецького литовища наші позиції – в Пісках та Опитному були обстріляні зі стрілецької зброї. З гранатометів різних типів ворог вів прицільний вогонь по наших опорних пунктах неподалік Мар'їнки та Луганського. Українські бійці вогонь у відповідь не відкривали. Україна та Азербайджан проведуть 11-те засідання міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. Про це домовилися президенти країн Петро Порошенко та Ільхам Алієв під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Сторони обговорили ситуацію із російським ембарго на українську продукцію та заборону на транзитні перевезення. Президенти скоординували дії для розвитку маршруту контейнерного потягу Україна-Грузія, Азербайджан, Казахстан, Китай через Каспійське море. Також президент України зустрівся із президентом Швейцарської конфедерації Йоханном Шнайдером Аманом. Порошенко подякував уряду Швейцарії за гуманітарну та фінансову допомогу, яка наразі становить близько 350 мільйонів доларів. Також домовились про надання Україні додаткових 200 мільйонів доларів на поповнення золотовалютних резервів. Гібридні загрози не можна не помічати, адже вони вже на кордонах Європи. Про це київський міський голова Віталій Кличко заявив журналістам у Давосі після панельної дискусії протистояння гібридним загрозам. Мер Києва переконаний, що світова система безпеки не встигає миттєво й адекватно реагувати на глобальні загрози. Саме тому необхідне реформування ООН, щоб ця організація не перетворилася на Лігу націй, а була дієздатною структурою, що гарантує загальну безпеку. Якщо зробити це, то з'являться і нові імпульси для розвитку світової економіки, наголосив Віталій Кличко. Раніше у Давосі Віталій Кличко відвідав традиційний український сніданок. У заході, присвяченому проблемам України, взяли участь фінансист Джордж Сорос, колишній президент Польщі Олександр Квасневський, екс-президент Європейської комісії Жозе Мануел Барозу, міністр міжнародної торгівлі Канади Христя Фріланд та українські політики. Після сніданку Кличко поспілкувався з учасниками заходу. Цього року під час українського сніданку обговорювали тему «Світ змінився чи змінилась Україна?». За результатами інтерактивного голосування більшість учасників зазначили, що Україна зробила недостатньо кроків, потрібних для перетворень.
Ми не говоримо, що ми все зробили. Це тільки початок. Це тільки початок, але, на жаль, ці корупційні схеми робились роками, десятиліттями. Це верхівка айсбергу. Я вже казав, завдяки тому, що ми провадили онлайн-бюджет, на 30% ми отримали більше наповнення бюджету міста. 30%. Але тільки це початок. Ми впевнені, що ми повинні ще багато кроків робити. Країна згадує перших жертв Революції Гідності. Два роки тому сумний рахунок героїв відкрили Михайло Жизневський, Сергій Нігоян, Роман Сеник і Юрій Вербицький. Мітингувальники кілька днів намагалися прорватися в урядовий квартал, що суворо охоронявся Беркутом. Натомість були розстріляні силовиками. У парку Шевченка вшанували пам'ять полеглих, зібралися небайдужі. Звідти худою єднання пішли до Михайлівського собору. Людно було і на Грушевського. Пом'янути загиблих побратимів прийшли ті, хто два роки тому стояв пліч-опліч з ними. Бачу, є такий борода, вигляд кавказський. А він мені каже, я каже, сам вірмен. Мої батьки переїхали, каже, під час війни, коли з Карабахом була, в Дніпропетровську область, Дніпропетровську. Як я там родився? А я кажу, який ти молодець, герой, я її обняв. Я його бачив своїми очами, я її обнімав, так як свою дитину. І ви знаєте, я його зараз пригадую, це він мені в очах постійно. Ми стояли отут через дорогу, і ми тоді страшенно і дивувалися, і плакали, і кричали, бо газом травив почали. Ми такого не чекали взагалі, що це воно так повернеться все. У День Соборності на мосту Патона українці створили живий ланцюг. Дві колони людей рушили на зустріч одна одній. Зустрівшись, поєднали половини прапора України. Таким чином символічно об'єднали лівий та правий береги Києва. Столична акція відбулася вже 9-й рік поспіль. Подібні влаштовують у різних населених пунктах. Все, аби не тільки нагадати історію України, але й вшанувати пам'ять усіх відомих і безіменних героїв визвольної боротьби 20-х і 40-х років 20-го століття, героїв Небесної Сотні та воїнів АТО на сході країни. Вирішив відтворити те, що було колись. Тобто повторити той самий вчинок, який об'єднав два дніпрових береги. Це треба робити обов'язково. Нагадувати людям про свята, нагадувати, в якій державі вони живуть. Ми сьогодні маємо продемонструвати в такий мороз свій характер, справжній український. Важливо, щоб українці пам'ятали ці традиції і їх продовжували. Слава Україні! Героям слава! Лише два регіони України перейшли поріг норми захворюваності на грип. Це Донецька та Рівненська області. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Ігор Перегінець. Утім, за його словами, показники захворюваності там уже йдуть на спад. Наближаються до епідпорогу Київ, Київська область, а також Херсонська та Чернівецька. За даними МОЗ, в Україні від грипу померло 72 людини. Здебільшого це доросле населення, яке вчасно не звернулося по допомогу до лікаря. Если уже человек уже заболел, нужно понимать следующее, что все-таки грипп сразу начинается тяжело. Тяжелый грипп сразу начинается тяжело. Сразу у человека повышается буквально в первые несколько часов температура тела до высоких цифр. Так вот, если температура тела выше 38,5, человек не должен сам заниматься дома самолечением, а он должен обратиться к врачу. А дальше врач должен принять решение, грипп это или это не грипп. И если это грипп, нуждается он в госпитализации или нуждается в амбулаторном лечении. У разі погіршення погодних умов супермаркети Києва будуть забезпечені продуктами харчування в достатній кількості. Про це після перемовин із представниками великих роздрібних мереж повідомили у департаменті промисловості КМДА. Як зазначає його очільник Максим Кузьменко, цьогоріч міська влада врахувала досвід минулих років. Також наголосив, що торгівельні мережі залишать стабільними ціни на основні продукти і сподіваються, що маркети дотримуватимуться вказаних домовленостей. Кузьменко додав, що це питання перебуває на постійному контролі влади міста. Це було останнє повідомлення у цьому випуску. Більше матимете змогу почути уже о 9-й. Ну а далі слово Насті та влади. Вони також підготували багато цікавого і корисного. Доброго ранку, Юлічко Боднар. Дякуємо. Дякуємо тобі за добірку свіжої та цікавої інформації. Ну і дійсно, чекаємо тебе вже менше, ніж за годинку з такою ж самою, але вже новою. Нам
майже з ладом вітаємо усіх із початком вихідних. Сьогодні у нас субота, 23 січня, і календар нам показує, що нині день зеленого світла. А це означає ніщо інше, як те, що треба дотримуватися правил дорожнього руху. До речі, не тільки сьогодні, а завжди. Ну, а як на мене, то день зеленого світла – це не про правила дорожнього руху, він говорить, а про те, що це день, котрий дає, так би мовити, дорогу до реалізації всіх твоїх планів, всіх ідей. Знаєш, як то кажуть, вимкни собі зелене світло і вперед на зустріч мрії. Тож не боріться, прокидайтеся і поспішайте, дійсно, на зустріч своїм мріям. Ну, от, продовжуючи тему зеленого світла, воно точно загорілося. Ось для цього краба, який схопив ножа і чимдуж тікає з ресторану, аби не потрапити до каструлі з окропом, а згодом і на тарілку. Таке відео відзняли відвідувачі ресторану, і воно вже активно збирає лайки. Ну, а ми тим часом будемо збирати вашу увагу для того, аби розказати останні новини і найсвіжішу інформацію з життя нашого міста. Ну що ж, будемо рухатися далі в нашому ефірі. Ось я пам'ятаю, що, Влад, ти мені повсякчас розповідаєш з приводу того, буде весна, в Києві будуть марафони, забіги. Марафонів, до речі, вже колись, я пам'ятаю, в моєму дитинстві був там один, два, зараз їх три, п'ять, можливо, і навіть більше проходить протягом року. Ну ти вже готуєшся, тому що ти ж хочеш брати участь, я знаю. Ну, я насправді давно хотів взяти участь в марафоні. Я був як відвідувач просто марафону, доводилося журналіст, мабуть, і знімати неодноразово марафони. Готуватися потрібно. Утім, ну, дійсно, до дистанції 42 кілометри, ну, 42 кілометри і 195 метрів. Ну, не обов'язково 42 кілометри. От, наприклад, я б теж була не проти пробігти, але б я, щоправда, обрала невелику дистанцію. До речі, ну, за яким принципом відбуваються всі ці марафони? Те, що я знаю, ось там бігають Хрещатиком, центром міста, то там вже є різні дистанції, там є різні вікові категорії, так? Я правильно? Звичайно, ось, наприклад, традиційний вже для Києва пробіг під Каштанами, ну це знаний вже і в Києві дуже довго, і навіть за межами нашої країни, адже приїжджають навіть марафонці, знаю, що з Канади дуже багато приїжджають, з Європи теж поціновувачів бігу багато. Є різні дистанції, є 5-10 кілометрів, ну і відповідно можна пробігти 42 кілометри, це вже хто може. А до речі, є ще дистанції спеціально для малючків, я точно не пам'ятаю, яку назву саме мають ці забіги, але теж там приблизно 200 метрів, і там дійсно бігають діти там, від 3 до 5 років. Але скажу тобі так, що подібним чином можна розважитися і взимку, не обов'язково чекати на весну. Щоправда, це не зовсім марафон, а біг із перешкодами. До речі, такий вид спорту також існує, і перші згадки про нього належать до змагань в Англії 1837 року в коледжі Ітон. Олімпійський дебют на дистанції 110 метрів з бар'єрами відбувся 1896 року. З 1920-х років бар'єрним спринтом почали займатися жінки. Нині біг з перешкодами обов'язково входить до програми найбільших легкоатлетичних змагань. Ну, також біг із перешкодами може стати чудовою розвагою. Не обов'язково це олімпійський там вид спорту, де нині відбуватиметься такий захід. Біг із перешкодами вже готова розповісти наша Катерина Солер. Катю, доброго ранку, раді тебе бачити, вітаємо тебе. Отже, розповідай, хочемо знати більше подробиць, власне, про цей захід, де відбуватиметься і о котрій. І які перешкоди будуть? Доброго ранку, Влада, Настю, вітаю вас в ефірі, рада вас чути, принаймні, ще не бачу, але вже рада вас чути. Хочу сказати, що у своїх сюжетах я неодноразово демонструвала вам, що зима – це не привід сидіти вдома. І сьогодні я хочу вам ще раз це довести. Біля мене зараз знаходиться організатор забігу сьогоднішнього, це Сергій Глига, вітаю вас, і головний доброго тренер – це Ольга Баца. Доброго утра, Київ. С вами Сергей Глыга и Ольга Баца. Сегодня мы здесь для того, чтобы побороть самих себя, а также помочь людям, которые сомневаются в своих силах, а также которые поддаются искушению полежать на диване, заедая свою неуверенность плюшками. Не стоит бояться и не стоит откладывать до следующего понедельника начало новой жизни, полной здоровья и силы, полной новых достижений и безграничная вера в свои возможности. А насколько безграничными будут эти возможности, мы как раз сегодня и проверим. Подробнее о нашей тренировке расскажет Ольга Баца.
Сегодня мы проведем интенсивную функциональную тренировку в X-парке. Это будет открытая тренировка для всех желающих, совершенно бесплатная. В программе будет разминка, бег интервалами и бег с преодолением таких препятствий, как рукоход, подвесные шины, стены, бревна, скользкие наклонные плоскости, горки и тому подобное. Мы детально рассмотрим технику преодоления этих препятствий, также технику подтягивания, подъема ног и перекладине. Это будет отличная тренировка для развития силы, выносливости, гибкости и координации. В общем, придется попотеть и взорвать сегодняшнее морозное утро своей энергией. Наша тренировка начинается в 11 утра. Вот, продолжительность 1,5-2 часа. Такие тренировки мы проводим каждую субботу. Подробнее о наших тренировках сможете узнать на наших страничках в Фейсбуке. Да, лучше узнавать подробности, так как локация и время могут меняться. Вот. Также хочу сказать, что особое внимание на своих тренировках мы уделяем отработке техники, развитию определенных навыков, так как это позволит вам заниматься спортом без травм и постоянно улучшать свои результаты. Что касается экипировки, вам понадобятся кроссовки с рельефной подошвой, по возможности термобелье, защитная ветровка, шапка или баф, перчатки и, конечно, хорошее настроение. На месте есть возможность переодеться, так что не ленитесь, если хотите изменить свою жизнь, сделайте это прямо сегодня, начните с малого. Ждем вас сегодня в 11 утра в X-парке. Ну, дякуємо вам за запрошення. Власне, запрошуємо всіх киян доєднатися до такої чудової ініціативи, до такої ранкової зарядки. Дякуємо нашій Каті Соляре, котра розповіла нам про біг із перешкодами, який сьогодні відбудеться на території екстрім-парку. Але ж на цьому ми з Катою нашою не прощаємося, тому що вона ще раз вийде з нами на зв'язок і розповість про автопробіг переселенців із Донбасу, який сьогодні відбудеться у столиці, де і о котрі. Про це і під час прямого включення вже незабаром. Ну, власне, ефір «Ранку по-київськи» продовжуємо добіркою свіжої та актуальної інформації. Отже, Європейський банк реконструкції та розвитку є найбільшим фінансовим інвестором в Україні. Про це заявив президент Петро Порошенко під час зустрічі з президентом Європейського банку реконструкції та розвитку Сумою Чакрабарті. Петро Порошенко також зазначив, що очікує розширення портфеля проєктів ЄБРР для розвитку громадського транспорту, енергетики та комунальної інфраструктури України. Своєю чергою Сума Чакрабарті запевнив, що Європейський банк і надалі залишатиметься надійним партнером нашої держави у проведенні реформ, зокрема в енергетичному секторі, банківській системі та боротьбі з корупцією. Рухаємося далі. Європейський Союз надасть Україні 1 255 000 євро на підтримку боротьби проти поліоміеліту. Про це повідомляє прес-служба представництва ЄС в Україні. Кошти будуть використані для підтримки третього раунду вакцинації. Фінансування здійснюється через службу ЄС з питань гуманітарної допомоги та цивільного захисту. Перші два раунди вакцинації проти поліоміеліту відбулися в листопаді минулого року, після того, як ВООЗ підтвердила спалах цієї хвороби. Під час третього раунду щепленням планується охопити 4 750 000 дітей у віці до 10 років. Стартувала атестація працівників Головного управління Національної поліції України у Хмельницькій області. Про це повідомила глава Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. За її словами, наступними оцінюватимуть працівників Волині. Хатія Деканоїдзе зазначила, що атестацію Києва і Київської області планують закінчити упродовж тижня. Зараз спостерігається незначний процент працівників, які не пройшли атестацію. Переважна частина з них – керівники різного рівня поліції Києва. Натомість рядові поліцейські атестацію проходять задовільно. Ну і переходимо до новин столичних. Наразі є можливість поєднати багату культуру та історію Києва із передовими технологіями і комфортом сучасного міста, щоб зробити столицю України однією з найунікальніших у світі. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час дискусії «Душа міста» на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. За словами Віталія Кличка, влада Києва робить усе, щоб місто було прикладом в Україні. Він додав, що Київ першим з українських міст впровадив електронні петиції, які користуються популярністю у мешканців столиці. Наприклад, в минулому році на поїздці в Давос познайомився з президентом компанії SAP, і ми проговорили, як можна реалізовувати сучасні технології з керівництвом містом. І вже через півроку в нас був
сучасний електронний бюджет, і Київ долучився до 2500 міст світу, де впроваджена смарт-система, система розумне місто. І в цьому напрямку це результат. Ну і, власне, сьогодні мер Києва Віталій Кличко візьме участь у конференції представників органів місцевого самоврядування, членів Асоціації міст України. Про це повідомляє прес-служба. У рамках заходу відбудеться відкриття проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні», а також підписання меморандуму про співпрацю між Верховною Радою, Кабінетом міністрів, Адміністрацією президента та Асоціацією міст України. Рухаємося далі. Зупинки автобусів маршруту номер 2 у напрямку вулиця Булгакова та тролейбусів маршрутів номер 21, 22, 27 та 42. Завод «Більшовик» перейменовано в обох напрямках на вулицю Вадима Гетьмана. Про це повідомляє комунальне підприємство «Київпастранс». У столиці триває очищення вулично-дорожньої мережі від снігу та льоду. Про це повідомляє Управління з питань надзвичайних ситуацій Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища КМДА. Згідно з інформацією, минулої доби для прибирання снігу було задіяно 431 одиницю спецтехніки та понад 5 тисяч працівників житлово-експлуатаційних дільниць. Нагадаємо, що у Києві продовжують цілодобово працювати 25 стаціонарних пунктів обігріву. Ну і далі в ефірі «Ранку по-київськи» наша традиційна рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 24 гривні і 79 копійок, євро – 26 гривень 79 копійок, а російський рубль – 30 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 25 гривень 82 копійки, продаж 26 гривень 97 копійок. Євро купівля 27 гривень 84 копійки, продаж 29 гривень 21 копійка. Російський рубль 29 копійок купівля, 33 продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом finance.ua. Сьогодні у нас 23 січня. Саме цього дня було встановлено кілька температурних рекордів. От найспекотніше було 1899 року, коли температура повітря піднялася до 9 градусів. А ось мінімальний показник – мінус 26. Метеорологи зафіксували 1942-го. Упродовж тижня ми щоранку повідомляли вас про подовження світлового дня. Зробимо сьогодні підсумок. Отже, у понеділок сонце світило 8 годин і 39 хвилин, а сьогодні радуватиме нас уже на 10 хвилин довше. Також сьогодні, 23 січня, вшановується пам'ять святителя Григорія, єпископа Низького. У народі цього святого називали літопоказчик, тому що природні явища цього дня вказували на погоду майбутнього літа. У давнину вірили, якщо цього дня буде іній на деревах та стовпах, то літо буде мокрим і холодним. Якщо ж вітер дме з півдня, це на грозове літо. Отже, про те, якою буде сьогодні погода, дізнаємося вже за мить у прогнозі від «Ранку по-київськи». На заході сьогодні хмарно. Вдень стовпчик термометра опуститься до позначки мінус 7, а вночі – до 12 градусів морозу. У північних областях хмарно, без опадів. Вдень похолодніше до 12 градусів морозу, а вночі буде 18 градусів нижче нуля. У східних регіонах нашої країни опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме 11 градусів морозу, а вночі – мінус 6 градусів. На півдні сьогодні хмарно, без опадів. Ртутний стовпчик вдень зупиниться на позначці мінус 10 градусів, а вночі 15 градусів морозу. У Києві сьогодні без опадів. Денна температура повітря буде 11 градусів морозу, а нічна 15 градусів нижче нуля. У столичних закладах освіти тривають упереджувальні заходи, аби не наражати на небезпеку дітей захворіти на грип та ГРВІ. Також у київському наземному транспорті та і в підземці відбуваються спеціальні роботи. Рухомий склад ретельніше та частіше дезінфікують, а водії та кондуктори використовують пов'язки, аби знизити будь-які ризики. Більш детально про ситуацію із захворюваністю у столиці нам вже готовий розповісти державний санітарний лікар міста Києва Олег Рубан. Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Доброго ранку, Олеже Миколаєвичу.
Доброго дня. Отже, розповідайте, будь ласка, яка наразі ситуація із захворюваністю у столиці? Адже на початку тижня, коли були у нас студії, ви зазначали, що можливо відбудеться збільшення числа тих, хто хворів. Дійсно, і на початок тижня, і на сьогодні можемо зробити прогноз, що до кінця тижня захворіє 35-40 тисяч киян. І це рівні сезонні, і ми завдяки впровадженням ефективних заходів своєчасних, ми вже маємо позитивну тенденцію до покращення ситуації серед дітей з 10 до 17 років. Зниження захворюваності після обмежувальних заходів у нас реєструється більше 30%. Тому на сьогоднішній день ми спостерігаємо позитивну тенденцію взагалі до покращення ситуації в місті Києві. Але викликає занепокоєння ще захворюваність доросла. Вона стабільно висока. З понеділка ми реєстрували невеличкий підйом, але звертається за медичну допомогу велика кількість хворих на грип та ГРВІ дорослих, велика кількість важких випадків. І ми раджемо, і Київська міська державна адміністрація вже підготувала протокол доручення всім головам державної адміністрації щодо впровадження профілактичних протиепідемічних заходів, організованих колективів, де навчаються і працюють дорослі люди. Олеже Миколайовичу, ось Донецька та Рівненська області перейшли поріг норми захворюваності на грип. Чи можливо у Києві або Київській області така ситуація, і чим вона може бути зумовлена, як її попередити? Ну, перш за все, за прогнозами, які ми робимо вже на сьогодні, можливо, 26 числа ми також місто Київ буде перетинати і під поріг. Але у нас ще попереду 3 доби, і якщо ми правильно проводимо всі заходи, які ми зараз працюємо, все місто і на транспорті, і в оселях, і в організованих колективах, можемо пролонгувати ці процеси до кінця тижня. Ми щодня проводимо моніторинг, щодня організовуємо заходи, але на сьогоднішній день основна мета наша, перш за все, всі хворі, в яких зареєстровані, фіксуються будь-які симптоми захворювання, звертатися за медичною допомогою з метою встановлення своєчасного діагнозу та можливого госпіталізації. Дякуємо. Дякуємо вам, пане Олеже, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був головний державний санітарний лікар міста Києва Олег Рубан, котрий розповів про ситуацію із захворюваністю у столиці на грип та ГРВІ. Що ж, ми тим часом будемо продовжувати наш ранок по-київськи, Влада. Якщо пригадуєш, то напередодні ми з тобою говорили про ляльок. Я в тебе запитувала, а чи можна ляльку виготовити власноруч? І врешті ми дійшли того, що власноруч в українській народній культурі можна виготовити ляльку-мотанку, котра вважається не просто іграшкою для нас, українців, а й своєрідним оберегом. Ось на твою думку, яким чином вона виконує ось цю функцію оберега? Якщо так взяти ляльку, то там яка її частина, за що можливо відповідає? Ну, про ляльку-мотанку вже ми говорили неодноразово в нашому ефірі. Річ у тім, що всі елементи одягу мотанки є символічними. Ось спідниця уособлює землю, сорочка – три часи. Минулий, теперішній і майбутній, а головний убір – зв'язок із небом. І виготовляли ляльку з різними побажаннями – на щасливу долю, на успіх і здоров'я, на добро і злагоду. Таким чином ці обереги несуть у собі позитивну енергетику. Ну, власне, цікавою була й традиція робити ляльки-мотанки перед весіллям. Такий оберіг часто клали дівчині у скриню із посагом. Він мав захистити наречену від злих очей на весіллі. Цю ляльку жінка берегла протягом усього життя. Часто передавала у спадок своїй дочці, особливо якщо шлюб був вдалим. Сьогодні ж усе більшої популярності набирають не просто ляльки-мотанки, а авторські ляльки. Як їх виготовляють, з яких матеріалів і скільки часу на це потрібно, знає наша Анна Косинська. Казковий світ власними руками. Українські лялькарки створюють оригінальні ляльки, котрими захоплюється чи не увесь світ. Лялька-мотанка здавна вважається оберегом кожної родини та дому, адже символізує благополуччя, затишок, мудрість. Знана мотанка не лише в Україні. На міжнародних показах українські модниці в мініатюрі уже відомі давно. Кукли були вже на багатьох виставках. Це була в Швейцарії, це була в Брістолі, в Англії на конкурсі представляла Україну. Кожна лялька передає емоції та внутрішній стан її автора. Власний настрій та почуття майстриня практично розписує на портреті.
порцеляновому обличчі, змушує його усміхатися або ж навпаки сумувати. І навіть події, котрі сколихують Україну, відображаються на зовнішності кожної ляльки. Коли були події у нас не дуже радісні, то так хотілося, щоб скоріше це привело до положительного результату і... Под впечатлением этим создавалась кукла, вот эта, она называется «Счастье не за горами», что все пройдет и все будет не напрасно. Техніка виготовлення кожної ляльки по-своєму особлива. Порцеляна, гіпс, полімерна глина, текстиль. Повністю вся кукла делается вручную, и обувь, и одежда, и... Весь образ, спочатку народжується образ, а потім вручную він матеріалізується і з'являється в реальності. Серед різноманітних порцелянових, текстильних, валяних нині поширеними є будуарні ігрові ляльки. Цікаво, що у 18 столітті модним вважалося, коли гардероб такої будуарної ляльки абсолютно повторював гардероб її господарки. Є у нас також ігрові кукли, називаємо будуарні. В чому характерність цих кукол, що вони можуть міняти позу, їх можна тримати в руках і гратися. У них зйомна одежда повністю. Обличчя ляльки, а тіло ведмежати – звучить наша з фантастичного фільму. А насправді це іграшки Теді Дол. Нині вони не менш популярні. Це є м'яка іграшка з порцеляном обличчям, котра може так змінюватися. У нас такі три види цієї іграшки. Таке сумне обличчя, де дитинка спить і де дитинка посміхається. Такі мовчазні красуні створюють гарну атмосферу навколо себе, надихають та заспокоюють. А ще все вселяють віру у щось казкове і таємниче. Ось так швидко проминули перші 30 хвилин нашого суботнього ефіру. Попереду маємо ще годину, сповнену позитиву та цікавої інформації. Отже, найближчим часом ви дізнаєтесь про таке. Зокрема, наша Катерина Соляр розповість про автомобільний пробіг переселенців із Донбасу, котрий сьогодні стартує у Києві. А чи знаєте ви, як леви святкують дні народження? Наша Ксенія Безлюдна розповість, як столичні царі звірів іменини відзначали. Ну а ближче до 8:00 до нас у студію завітає графолог Марина Фоменко. Вона розповість, як кілька рядочків, написаних від руки, можуть розказати все про характер людини. Якщо теж хочете опанувати ази графології, не примикайте улюблений телеканал. Доброго, прекрасного та бадьорого раночку всім, хто прокидається разом із нами. Нагадую, сьогодні у нас субота, 23 січня, і нині світ відзначає свято пліток. Утім, навіть не знаю, це хороше свято чи не дуже. Ну, мені здається, це як для кого? Влади, для тебе. Свято пліток – це хороше свято чи таке собі? Чи навіть взагалі не свято? Знаєш, для мене це взагалі не свято. Ну, не знаю. Ну, а тут календар показує свято пліток. Отже, ну, мені здається, воно в будь-якому разі таке цікаве, погодься, нестандартне. Хіба ти міг собі уявити, що 23 січня відзначається свято пліток? Ясно, що ні. Тож, якомога, прокидайтеся швидше, адже, ну, хто знає, скільки досі невідомої інформації на вас чекає. І вранку по київській, у всесвітній мережі, і взагалі там з життя ваших рідних та близьких. Тож, не проспіть. Ну, якщо ви досі не прокинулися, то довірте цю справу своєму домашньому улюбленцю, так, як це зробив ось цей чоловік. Лишень погляньте, як буде його цей милий песик. Він з останніх сил намагається розбудити свого господаря, а той своєю чергою лише прикидається, що спить. У будь-якому разі весело обом. Ну і з нашим ранком по-київськи не лише весело, а ще й, звісно, інформативно. Тож далі маємо для вас добірку свіжих новин. Отже, президент Петро Порошенко відзначає високий рівень співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, які допомагають втіленню реформ в Україні. Про це він повідомив під час візиту до швейцарського Давосу. За словами глави держави, в результаті домовленості з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард, Україна очікує на допомогу від МВФ приблизно у 7 мільярдів доларів. Президент також зазначив, що в Україні успішно відбувається імплементація реформ, що є особливо складним процесом під час війни в державі. Міністерство аграрної політики та продовольства України підтримує розвиток виробництва біопалива та його використання у побутових та промислових цілях. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко. За його словами, підприємствами агропромислового комплексу запроваджено низку організаційних і технічних заходів щодо заміни газу біопаливом. Посадовець зазначив, що споживання біологічних видів палива позитивно вплине на розвиток агросектору. Тим більше, що в Україні існують перспективи для його виробництва.
Влада та громадяни мають діяти спільно в боротьбі з корупцією. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко під час українського сніданку в рамках Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Він закликав людей у випадку вимагання від них хабара негайно повідомляти про це правоохоронців. Очільник Києва також зазначив, що Україна тільки почала робити перші кроки до прозорої економіки. Зокрема, завдяки запровадженню в Києві онлайн-бюджету та електронних закупівель вдалося зекономити 30% коштів міського бюджету. Це завдання для кожного. Коли є випадки, коли вимагають хабар, нам потрібно разом працювати з людьми. Звертайтесь, говорите про це. І я впевнений в тому, що та людина, яка бере хабар, і та людина, яка дає хабар, вони несуть таку ж однакову відповідальність, тому що це підтримка корупції. Ну і на продовження теми, Україна не зникає з порядку денного світової політики. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі у розмові з київським міським головою Віталієм Кличком, яка відбулася під час заходу, організованого американським виданням Washington Post у рамках Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Незважаючи на проблеми, з якими сьогодні зіштовхується світ, питання України залишається дуже важливим, наголосив Джон Керрі. Донецька та Рівненська області перейшли поріг норми захворюваності на грип. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Ігор Перегінець. Водночас він заспокоїв, що показники захворюваності у цих регіонах України йдуть уже на спад. Наближується до епідпорогу Київ, Київська область, а також Херсонська та Чернівецька. За останніми даними Міністерства охорони здоров'я, по Україні від грипу померло 72 людини. Переважно це дорослі люди, які вчасно не звернулися за допомогою. По допомогу до лікаря. Если уже человек уже заболел, нужно понимать следующее, что все-таки грипп сразу начинается тяжело. Тяжелый грипп сразу начинается тяжело. Сразу у человека повышается за буквально в первые несколько часов температура тела до высоких цифр. Так вот, если температура тела выше 38,5, человек не должен сам заниматься дома самолечением, а он должен обратиться к врачу. А дальше врач должен принять решение, грипп это или это не грипп. И если это грипп, нуждается он в госпитализации или нуждается в амбулаторном лечении. Управління з питань надзвичайних ситуацій Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища КМДА попереджає киян про погіршення погодних умов та закликає водіїв бути обережними на автошляхах столиці. Про це повідомляє прес-служба відомства. Відтак, за прогнозом Українського гідрометцентру, очікується холодна погода, на дорогах ожеледиться. Ну а у разі погіршення погодних умов супермаркети Києва будуть забезпечені продуктами харчування в достатній кількості. Про це повідомив директор департаменту промисловості та розвитку підприємництва КМДА Максим Кузьменко. Також він наголосив, що торговельні мережі залишать стабільними ціни на основні продукти. Водночас очільник департаменту зазначив, що об'ємний міжвідомчий план стосовно очищення вулично-дорожньої мережі від льоду та снігу, а також епідеміологічного контролю, який виконує міська влада, говорить про реальні кроки для подолання сезонної негоди. Настя, ось які, скажімо так, найвідоміші ралі, взагалі, перегони у світі ти знаєш? Ну, знаєш, ралі і перегони, це я тобі скажу. Ну, хоча б чула, ні? Не моє. Ну, про Дакар чула, це єдине, що ну, Дакар, чула. Дакар – це, напевно, найпопулярніший ось Дакар, а також шовковий шлях, ну, відомі багатьом. І до цього списку найпрестижніших входить ралі з Парижу в Пекін на ретроавтомобілях. І цей пробіг є унікальним явищем, адже автівки, котрі навіть старші за своїх власників, долають тисячі кілометрів. До речі, а цей одні з найстаріших перегонів у світі. Вперше вони відбулися ще 1907-го. Утім, кількість учасників була досить невелика. Ось призові за перемогу просто вражали. Це 100 тисяч франків. До речі, кілька років тому мені теж довелося бачити цей пробіг. І у Києві, коли сотні автівок фактично на два дні заполонили околиці міста. Ну, сьогодні у столиці теж можна побачити автопробіг. Щоправда, не на ретро-авто, але він буде унікальним, адже його влаштовують переселенці зі Сходу. Більше про цю подію нам вже готова розповісти наша журналістка Катерина Соляр, котра з нами на прямому зв'язку. Катю, привіт ще раз. Катю, доброго раночку, вітаємо тебе ще раз. Отже, розповідай, яка головна мета саме цього заходу? І, власне, скільки учасників планується і коли буде відбуватися пробіг? І де можна буде його спостерігати киянам?
Катю, привіт. Чи чуєш ти нас? Ми вже з тобою готові спілкуватися, власне, готові слухати всі деталі про те, коли відбудеться автопробіг, де він розпочинається, де кияни зможуть за ним поспостерігати. Катю, я так розумію, що Катя, мабуть, нас наразі не чує, і зв'яжемося ми з нею вже буквально за декілька хвилин. Щойно нашій Каті вдасться відновити зв'язок, а ви не перемикайте, залишайтеся далі із нами. Ну, дійсно, залишайтеся далі, аби почути ще порцію позитивної, хорошої інформації. Знаєш, Влада, досить часто доводиться чути такі там словосполучення, такі вирази на кшталт «Річард – левове серце» або «Хоробре – серце леве». Ось ніколи не думав, чому саме цю дику кішку поєднують із цим внутрішнім органом. Ну, не здавалося? Чому тобі, серцем саме? Да, чому леве серце? Не знаю, ну, з хоробрістю так можна, а ось чому з серцем, навіть не знаю. Ну, і я навіть не знаю, тому що парадокс. З'ясувалося, що у лева найменше серце з усіх відомих хижаків на землі. Але це не заважає йому бути королем звірів. І продовжуючи тему цих привабливих хижаків, цікаво, що леви до 2 років зовсім не вміють гарчати. Левенята народжуються з середньою масою тіла в 1-2 кілограми. Оченята вони можуть розплющити тільки на 11-й день, а починають ходити на 15-й. Маленьких левенят молоком годують не тільки його мама, але й усі молоді левиці у прайді. Леви є другими за чисельністю поширення хижаками, які проживають на землі після плямистої гігієни. Вони дуже люблять поспати. Середня тривалість сну у лева становить 20 годин на добу. Ну, а середня тривалість життя левів – 14-16 років, а ось у неволі вони зазвичай живуть не довше 11. Нашим київським левам нині виповнюється 7 років. Як відзначали вони свій день народження, розкаже Ксенія Позлюдна, адже вона стала однією з гостей цього чудового свята. На вулиці -7. Сніг скрипить під лапами африканських левів. Маленькі відвідувачі зоопарку вже знають, що, виявляється, холоди їм не страшні. Левам не холодно. Мені здається, у них тепла шкіра, шерсть, і їм зовсім не холодно взимку. В Африці там жарко, а тут і холодно, і жарко. І вони так пристосовуються. І вони стають більш активні, чим були. Величні мешканці столичного зоопарку вже давно адаптувалися до нашого клімату. Але, погодьтесь, досить незвично бачити цих тварин у звичній для нас зимовій порі року. Все добре і не варто перейматися, заспокоює всіх юних відвідувачів директор зоопарку Кирило Трантін. Наші льви ми практикуємо давно, такий, у нас є такий мацон. Ми виганяємо їх на сніг, для того, щоб в них було хороше пощавлення, хороший мацон, плюс імунітет. Буквально це відбувається з 12 до 2 годин дня до -7. Цими вихідними Геркулесу і його сестрам виповнюється 7 років. Це в межах людського життя майже половина. Особисте родинне свято хижаків у звіринці відзначатимуть цілих 2 дні. Тож заходьте обов'язково сьогодні. З 12 до 2 проводимо різні конкурси, ми розказуємо життя львів. А ще їх годують святковою стравою. Рецепт відомий лише кулінарам зоопарку. Зверніть увагу на цього штучного кролика. Всередині нього сюрприз – м'ясо справжнього. Кролик для них – дитяче м'ясо, це як десерт небольшой. У дні народження заведено дарувати приємні презенти, говорити теплі слова побажання. Тож юні гості свята можуть особисто розфарбувати левам яскраві листівки. А хто краще за всіх впорається із завданням, тому ще й подарунок від зоопарку. Казали, що 5 хвилин на мальовку. Хтось не домалював, тому брілки. А хто домалював гарно, то йому такі... Ну, яке ти місце посіла? Друге місце я зайняла в цій розмальовці. Приєднатися до свята левів запрошують всіх охочих. Відзначати день народження хижої родини будуть сьогодні і завтра. Тож вдягайтеся тепло і ласкаво просимо до столичного зоопарку. Графологія має прадавнє історичне коріння. Ще імператор Нерон в одному зі своїх трактатів говорив про те, що я боюся цієї людини, тому що його почерк показує, що у нього зрадницька натура. Він міг дати характеристику людині, прочитавши кілька рядків і римський історик Светоній. Це були одні з перших графологічних досліджень, але накопичені знання загубилися у часи середньовіччя. Другим народженням графології вважають 1622 рік, коли вийшла у світ книга італійця Бальдо
як дізнатися природу і якості людини, глянувши на букву, яку він написав. Це видання викликало справжній фурор серед читаючої публіки, а нове вчення знайшло в Європі масу послідовників. З того часу ця наука усе більше проникла в життя і стала важливою його частиною. Що почерк може сказати про людину, нам розповість графолог Марина Фоменко. Доброго ранку, пані Марино. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої. Доброго ранку. Власне, ось хотілося з загального так трішки розпочати. В Україні графологія, наскільки вона популярна, наскільки поширена, і, власне, чому ось ви саме почали займатися? Чому обрали саме ось таку науку і такі дослідження? Ну, ви знаєте, в Україні ця наука зараз набирає свої обороти, скажімо так, да? І я маю до цього непосередственне значення, тому що в той момент, коли я з нею познайомилась, я поняла, що це унікальний інструмент для того, щоб краще розуміти людину. Ця наука, вона достатньо валідна, тобто достовірна, і по почерку людина можна з достовірністю 90-95% составити повний психологічний портрет личності, детально, зі всіма характеристиками, да? І для цього навіть не обов'язково бачити людину. Ну, а хто користується послугами графологів? Хороший вопрос. Ну, безусловно, прежде всего, это интересно тем людям, которые работают с людьми. Мои клиенты – это психологи, это люди, которые занимаются подбором персонала, да, HR-специалисты, это педагоги, это медики. То есть те люди, которые непосредственно связаны с общением, да, человек-человек. А бывают такие выпадки, что там перед дружением кто-то приносит листочек, каже, расскажите мне про эту людину. Да, графология, она позволяет не просто составить психологический портрет личности, но еще позволяет сделать анализ на предмет совместимости. Ага, навіть так. Но не для того, чтобы сказать, вы подходите друг другу или не подходите, а для того, чтобы найти наиболее эффективные модели коммуникации в паре. Потому что если вы пришли вместе, значит, вы по каким-то признакам уже выбрали друг друга. И моя задача как специалиста дать вам ценные рекомендации, которые позволят вам общаться бесконфликтно и прожить в радости и в любви всю свою оставшуюся жизнь. Ось, до речі, а скільки тексту потрібно для того, аби визначити характер? Ось скласти ось цю загальну характеристику, і чи обов'язково, ну, якщо там двоє людей прийшли, чи обов'язково писати однаковий текст, чи це може бути абсолютно різне? Як же здавалося, букви одні і ті ж, просто інші слова. Ну, діло в тому, що текст може бути любой. Безусловно, сама семантика слова в некоторых случаях, значение слова, да, в некоторых случаях тоже играет роль, и я на это обращаю внимание, но в принципе текст может быть любой, и для того, чтобы сделать полный анализ личности, хотелось бы, да, в идеале получить текст, который будет написан на листе А4, то есть без клеточек и без линеечек, чтобы не было никаких направляющих, и где-то объема будет достаточно половины листа А4. Дивіться, мене цікавить такий момент, як похибка, тому що нас почерк, він може відрізнятися. Наприклад, коли ми нікуди не поспішаємо, можемо старанно виводити літери. А якщо кудись поспішаємо, то так пишемо, що потім самі не можемо розібрати, що ми написали. Як бути в цьому випадку? Адже почерк різниця? Да, безусловно. Для того, щоб старанно все виводити? Не то, щоб старательно, а чоловік має знаходитися в комфортному, спокійному стані. І краще, якщо він сидить за столом, коли удобне положення тіла займає, тоді це буде ідеальний матеріал для графолога. Но, к сожалению, нам приходится работать с разным материалом, да, в том числе, если мы работаем в какой-то криминальной сфере, и мне показывают записки там предсмертные человека, да, безусловно, таке мы... таке бывает, да, и мы работаем с тем материалом, который есть, и вот как раз по этому материалу мы можем посмотреть, в каком состоянии находился человек, да, потому что случаи же бывают разные, бывает там кто-то вынудил, бывает кто-то нажал, да, бывает вообще не он писал и так далее. То есть фактично, это все... стан людини можно визначити, в якому вона стані перебувала в той момент, коли вона писала? Да, абсолютно верно. Мы же с вами прекрасно понимаем, что когда мы находимся в состоянии нервозности, да, или чем-то расстроены, то наша рука делает те же самые движения, да, вот какие-то нервозные, прерывистые. И мы понимаем, что человек находится в неспокойном состоянии. Он чем-то либо взбудоражен, либо он перевозбужден и так далее. Поэтому, конечно, если вы хотите получить психологический портрет себя в нормальном, адекватном, спокойном состоянии, для этого надо написать его в спокойном состоянии. Но если мы смотрим как раз про состояние человека в какой-то определенный момент, да, то мы тогда и берем этот материал, то есть почерк в определенный момент. А ось цікаво, пані Марино, скільки часу вам потрібно для того, аби скласти психологічний портрет? Ну, скажімо так, повний для початку. Ну,
если полный, то опять-таки в зависимости от личности, потому что иногда берешь почерк и прямо сразу видишь, идет поток, да, информации, то есть это может там полчаса составлять, может быть час. А иногда вроде бы вот явно ничего такого экстраординарного не просматривается, но когда начинаешь больше углубляться, да, то есть, понимаете, графология, она же тоже где-то очень интуитивная, невзирая на то, что это наука, да, и нам как бы нужно подключиться к полю человека. Поэтому я всегда, когда работаю, я стараюсь сначала вот попасть в это поле человека для того, чтобы действительно сделать такой вот правильний і детальний портрет личності. Ось ви зазначили, що потрібно було написати на аркуші А4, півсторінки достатньо. Ми з вами не домовлялися, ми вирішили зробити такий научний експеримент, і ми попросили наших членів команди «Ранку по-київськи» написати теж на аркушах А4 кілька рядочків. Власне, у нас є просто номери, ми називати не будемо, і почнемо з першого номера. Власне, зараз покажемо телеглядачам почерк, що написано, і, власне, зараз буде відбуватися характеристика, під час якої, і ми поговоримо, що може означати нахил, наприклад, відстань між літерами. Отже, що ви можете сказати з приводу ось цього почерку? Ну, я можу сказати, що це чоловік, прежде чем вступить в какой-то процесс, вот начать что-то, ему необходимо время подумать. Это, естественно, не часы, да, времени, но тем не менее, вот какой-то период для концентрации он должен иметь. Кроме того, каждое дело он начинает с красной строки, что называется, да, потом... Так, і давайте пояснимо, чому саме такий висновок ви зробили, в чому це проявляється саме в почерку. Це нахили, це розмір літера, це відступи. Здесь вот есть номер один. Да, то есть первый пункт обозначен, то есть как бы начало. Человек обозначает каждое дело как с красной строки. Я начинаю, другими словами. Есть отступление от начала листа. Это говорит о том, что вот это время мне нужно. Да? Я сейчас вот раз соберусь, и тогда я начну. То есть это не те люди, которые с корабля на бал. Им все равно нужна какая-то пауза. Человек достаточно самостоятельный, старается контролировать свои эмоции, но достаточно такой целевой. То есть может сделать нажим, если нужно какой-то совершить прорыв. А если этого не нужно, может и не делать. Все ж, будемо тоді рухатися далі, тому що часу залишається небагато, а листочків ще не страшно. Так, листочки ще є, отже, далі будемо і вам показувати, і нашим телеглядачам. Зараз хай наші телеглядачі дивляться, можливо, їхній почерк теж схожий на почерк когось з нашої команди, і отримують такі якісь цікаві поради. Так, отже, номер два. Що можна сказати про цю людину? Здесь мы можем сказать, что человек предпочитает избегать удара. То есть он не любит вступать в какие-то конфликтные ситуации, и если где-то видит какие-то непонятные ситуации, лучше так корректно отодвинуть или обойти. То есть конфликтные ситуации – это точно не его конек. У этого человека также есть некоторые нереализованные идеи по поводу карьерного роста, по поводу вот его деятельности, работы. И где-то вот в голове оно ему постоянно фонит. То есть здесь я бы дала рекомендацию, чтобы он подумал о том, что он хотел и что он имеет, и как избавиться от той такой навязчивой, может быть, где-то из подсознания идущей такой вот волны. Но человек, в общем-то, достаточно самостоятельный, он одинаково хорошо может работать как в команде, так и в одиночку. Но есть некоторые вопросы по поводу бытовой коммуникации. То есть дома что-то его беспокоит. Так, рухаємося далі. Так, це у нас ось такий почерк. Зараз ми подивимося. Так, що можна сказати про цей випадок? Давайте будемо намагатися про кожну десь буквально секунд по 30, тому що часу взагалі обмаль-обмаль. Ну, здесь понятно, что человек больше находится в потоке, то есть ему комфортнее находиться в какой-то команде. Кроме того, это человек, который предпочитает всегда прикрываться авторитетным мнением. То есть ему важно, чтобы его мысли кто-то подтвердил, какой-то авторитетный источник. Другими словами, не всегда может брать на себя ответственность. Он хочет, чтобы подтвердили то, что он делает или думает правильно. Здесь есть некоторые обидчиво-обвинительные нотки и в отношениях, и в работе. То есть это проявляется так, что иногда человек может обвинять кого-то другого. Да, вот я бы сделал, но
мне бы кто-то помешал. Вот если бы не он, я бы точно успел и так далее. Поэтому на это надо обратить внимание, потому что это не всегда хорошо. И плюс еще этот человек всегда стремится ощущать почву под ногами. Это очень важно. Так, рухаемся далее. Ось такий у нас є приклад. Так, що можете сказати про цю людину? Ну, поскольку здесь не от края листа от самого, да не от верха, точнее, начал писать человек, то здесь можно сказать, что пытается как-то себя немножко в центр передвинуть, то есть требует какого-то внимания к себе, да. Вот обратите внимание, вот я есть. Я есть, я хочу быть. Здесь тоже есть некое кокетство, некое привлечение внимания к своей персоне, и точно так же какой-то степени недоверия своему интеллекту, хочет также подтверждения свыше, да, какого-то авторитетного источника. Хороший член команды иногда бывает такой колюченький, да, то есть нужно подобрать к нему ключик, как с ним вообще себя вести. На внешний вид обращает внимание, это важно. И есть элементы приукрашательства себя. Ну, то есть в хорошем понимании этого слова, да? То есть важно, как человек выглядит, важно, как его видят другие и так далее. Ну, власне, давайте останній, тому що залишається зовсім-зовсім мало часу. І ось буде це останній такий приклад. Так, що можна сказати про цього персонажа? Здесь сразу можно сказать, что человек очень интуитивный, то есть интуиция очень развита у него. И главное ее слышать, да, главное к ней обращаться. В отношениях с противоположным полом и вообще в отношениях в процессе этот человек очень избирательный. Ему важно, с кем он будет общаться. Правда, иногда люди пользуются без его согласия ним как жилеткой для плача. Да? То есть я тебе поплачу в жилетку. И вот как раз здесь нужно немножко сужать эту аудиторию, потому что это разрушает. Но кроме того, этот человек может поскандалить, может отстоять свою точку зрения. И в некоторых случаях он может больше рассказать про то, как он достигал своих целей, где-то с преувеличением, да? То есть иногда такая бывает немножко бравада, такая история, чуть-чуть придуманная. Но очень хорошо, что есть у этого человека точно такой целевой характер. То есть это лидер, это люди, которые всегда добиваются своей цели. Причем они стараются сделать это так, чтобы не нанести боль окружающим. Да? То есть делать это мягко и по-доброму. Ну, дякуємо вам пані за характеристики. Дякую, пані Марина. Звичайно, цікаво. Сподіваюся, було цікаво і нашим телеглядачам. І, звісно, членам команди «Ранку по-київськи» всі залишилися задоволені. Ось так ми ж нагадаємо, що сьогодні у день почерка, який, власне, і відзначається 23 січня, ми говорили із графологом Мариною Фоменко. Ну, а просто зараз зустрічаєте у цій студії Юлію Бондар. Вона вже готова поділитися добіркою свіжої інформації. Отже, далі СТН. Доброго ранку. Про все найактуальніше станом на 9-ту розповім просто зараз. Ситуація в зоні проведення АТО залишається напруженою. Ворог продовжує обстріли, незважаючи на домовленості щодо перемир'я. По наших позиціях неподалік Мар'їнки бойовики вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. На Світлодарській дузі проросійські бандити обстріляли наші опорні пункти біля Майорська та Зайцевого. Загалом протягом минулої доби окупанти 37 разів обстрілювали опорні пункти сил АТО, повідомляють у штабі. В районі Донецького аеропорту окупанти вели провокативний вогонь по позиціям українських збройних сил неподалік Пісків, Опитного та шахти Бутівка. По опорному пункту наших воїнів біля Луганського ворог двічі застосовував БМП. На Маріупольському напрямку з великокаліберних кулеметів бойовики обстріляли Широкіне. А по позиціях сил АТО неподалік Старогнатівки проросійські найманці відкрили вогонь самохідної артилерійської установки. Оціночна місія ООН сьогодні розпочне свою роботу в Україні, повідомили в прес-службі вітчизняного МЗС. Планується, що місія проведе зустрічі із посадовцями центральних органів виконавчої влади в Києві, а також здійснить поїздку на Донбас для вивчення потреб на місцях, зокрема у сфері гуманітарного розмінування. До складу місії увійдуть представники програми розвитку ООН, Дитячого фонду ООН та Служби ООН з питань розмінування.
Керівники підрозділів поліції мають місяць на стабілізацію криміногенної ситуації в державі, повідомила глава Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Вона зазначила, що необхідне для роботи поліції законодавство вже набуло чинності, тому зараз є всі можливості для і дозволи для повноцінної роботи правоохоронців, зокрема і в частині проведення необхідної оперативної роботи. Деканоїдзе наголосила, навіть проведення реформи, яка в основному є болючою, все ж не позбавляє поліцію обов'язку стабілізувати криміногенну ситуацію в державі. Прем'єр Арсеній Яценюк провів нараду з питань ціноутворення та якості нафтопродуктів. Глава уряду нагадав, що минулого тижня доручив міністру енергетики та вугільної промисловості провести зустрічі із операторами ринку та запровадити виключно ринковий підхід у формуванні цін на роздрібні мережі. За цей тиждень вартість нафти впала практично на 10 доларів США, а основні учасники ринку зменшили вартість 95-го та 92-го бензину в середньому на 50 копійок, дизельного пального – на гривню. За дивним збігом обставин основні оператори поділилися на групи, і ці групи дуже синхронно і швидко приймають рішення про зміну ціни. Тому я просив би голову антимонопольного комітету, ну, по-перше, розглянути питання щодо порушення справи на предмет змови між окремими операторами на ринку. І, по-друге, допомогти нам виключно ринковими методами встановити чесні і прозорі правила гри на ринку нафтопродуктів. Голова антимонопольного комітету Юрій Терентьєв повідомив, що деякі гравці на ринку нафтопродуктів мають ознаки паралельної антиконкурентної поведінки. Зокрема, встановлюють ціни, що не відповідають динаміці світових ринкових котирувань. Терентьєв зазначив, що антимонопольний комітет вже розпочав відповідне розслідування, про його результати поінформують в другій половині лютого. Влада та громадяни повинні діяти спільно у боротьбі з корупцією. На цьому наголосив київський міський голова Віталій Кличко у Давосі під час українського сніданку, де обговорювали тему «Світ змінився чи змінилась Україна». Він зазначив, наразі Україна вживає всіх заходів, аби подолати корупцію, але без допомоги громадян цей процес буде менш продуктивним. У заході, присвяченому проблемам України, взяли участь фінансист Джордж Сорос, колишній президент Польщі Олександр Квасневський, екс-президент Європейської комісії Жозе Мануел Борозу, міністр міжнародної торгівлі Канади Христя Фріланд та українські політики. Ми не говоримо, що ми все зробили. Це тільки початок. Це тільки початок, але, на жаль, ці корупційні схеми робились роками, десятиліттями. Це верхівка айсбергу. Я вже казав, завдяки тому, що ми провадили онлайн-бюджет, на 30% ми отримали більше наповнення бюджету міста. 30%. Але тільки це початок. Ми впевнені, що ми повинні ще багато кроків робити. Також у рамках форуму в Давосі Віталій Кличко взяв участь у заході, організованому американським виданням Washington Post. Учасники обговорили виклики, які постали перед світом, та можливі шляхи їхнього вирішення. Під час заходу Віталій Кличко поспілкувався з колишнім прем'єр-міністром Швеції Карлом Більтом. Представниками світових бізнес-кіл, медіа-менеджменту відбулася і коротка розмова з держсекретарем Сполучених Штатів Джоном Керрі. Він запевнив мера Києва, що Україна не зникає з порядку денного світової політики. Незважаючи на інші проблеми, з якими сьогодні зіткнувся світ, розповів Віталій Кличко. Це були всі новини станом на цю годину, але ранок по-київськи на цьому не закінчується. Цікавим та корисним уже готові ділитися влади Настя. Юлечко, дякуємо тобі за добірку свіжої інформації. Сподіваємося, такою будеш радувати сьогодні наших телеглядачів протягом дня на каналі Європейської столиці. Так воно і буде. Все, до зустрічі завтра. Ну, а ми з Настею продовжуємо ефір «Ранку по-київськи». У нас залишається досить мало часу, але вдосталь інформації та цікавинок. Отже, незабаром ви дізнаєтесь. Зокрема, наша Катерина Соля розповість про автопробіг, котрий сьогодні відбудеться у столиці, де він стартує, де кияни зможуть за ним поспостерігати і чому буде присвячений цей автопробіг, вже дізнаємося зовсім незабаром, незабаром наживо під час її прямого включення. Ну, ось про один з найстаровинніших танців на планеті, індійський, нам розповість Санія Аліферова, танцівниця східних та індійських танців, керівник Центру східної культури, хореограф-постановник. Також буде від неї і танцювальний подарунок. Ну, можливо, і ви після цього захочете одягти сарі і виконати кілька па. Залишайтеся з нами, адже неодмінно буде цікаво і танцювально. Ну, власне, Настя вже анонсувала про те, що наша Катерина Соляр розповість про автопробіг у столиці. Катя вже з нами на прямому зв'язку. Катя, доброго ранку, вітаємо доброго тебе ранку. Ще раз. Раді тебе бачити.
Розповідай, де і коли сьогодні буде відбуватися пробіг, і хто будуть учасниками, яка головна мета його? Доброго ранку ще раз вам в студії. Хочу сказати, що для тих, хто сьогодні не потрапить на тренування відкрите у екстремальному парку на Дружби народів, я пропоную інший захід, про який детальніше розкаже нам його організатор. Це Геннадій Борисичев. Я вас вітаю. Доброго ранку. Тож розказуйте, що це за автопробіг, який його маршрут і хто може доєднатися? Автопробег присвячений, посвященный непосредственно переселенцам и жителям Донбасса, в поддержку жителей Донбасса, чтобы объединить по всей Украине переселенцев, поддержать, как говорится, обратить внимание власти на существующие проблемы, которые сложились у переселенцев. Ну и, конечно же, поднять боевой дух, поднять непосредственно моральный дух, чтобы, как говорится, легче преодолевать все сложности. Який маршрут у вас буде? Де зустрічаєтесь, куди плануєте? Да, собираємося ми непосредственно на парковці Скаймола, торгового центру. Планируємо їхати в сторону Хрещатик, через по вулиці Грушевського, на Лесі Українки, на вулицю, і потім на Хрещатик. І так собираємося зробити около 3 кругів. Чим завершиться врешті автопробіг? Автопробег закончится непосредственно тем, что мы соберемся, пообщаемся, обменяемся контактами, сделаем какие-то выводы и в дальнейшем будем планировать, как улучшать нашу жизнь, преодолевать сложности, которые, в общем, существуют. Ну, власне, бажаємо вам, аби в автопробіг відбувся досить вдало, не було ніяких ускладнень на дорозі. Дякуємо вам, дякуємо тобі, Катю. Я нагадаю, що про автопробіг переселенців з Донбасу нам розповіла наша журналістка Катерина Соляр. Утім, на цьому наш ранок покиянський не завершується, адже, як ми з Владом вже вам обіцяли, зовсім скоро у цій студії будемо танцювати індійські танці. Санія Аліферова продемонструє нам це у прямому ефірі, тож не перемикайте, залишайтеся, буде надзвичайно цікаво. Доброго ранку всім, хто починає цей прекрасний день у компанії «Ранку по-київськи» на каналі Європейської столиці. Отже, індійський танець – це синтез мистецтва, фізичних навантажень та творчості. Його називають чарівним і спокусливим, часом загадковим, а часом казковим. Адже його техніка – особлення життя, а рухи просто зачаровують. Індійські танці вважають одними з найдавніших, а ще надзвичайно корисними. Уже після перших занять відчувається поліпшення самопочуття, покращується настрій і навіть самооцінка. Такі танці допомагають відкрити свою сутність та дати волю емоціям. Більше про них нам розповість, а заразом і продемонструє їх Санія Аліферова, танцівниця східних та індійських танців, керівник Центру східної культури, хореограф-постановник. Доброго ранку! Дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякую. Ось ви сиділи, поки у нас була реклама, я так довго вас розглядала, просто насолоджувалася. Справді, хочеться доторкнутися. Скажіть, з чого ж почалося ваше захоплення індійськими танцями? Теж, можливо, з такої всієї, я не знаю, краси захоплення цим мистецтвом? Ну, звісно ж, з індійських фільмів. Болівуд, звісно ж, Болівуд проникає прямо в серце і вже ніколи не можеш забути ці прекрасні танці, украшення, костюми. Скільки часу займаєтеся вже? Індійськими танцями, ну, около 10 років. До речі, в індійському танці і, власне, в самих фільмах кожен рух – це руками, навіть ось погляд відповідає і має свою мову. Можете продемонструвати ось там, я не знаю просто, як правильно складати пальці, що за що відповідає? Да, смотрите, есть немножечко такое как бы разделение. Есть индийские танцы классические, те, которые исполнялись... В фильмах, какие мы бачим, и в фильмах, и не только. Но на самом деле они изначально исполнялись в храмах. Это танцы о жизни богов, истории о жизни богов и людей. Да? Тобто вот там как религийные раз, такие да, религиозные, да. Вот там как раз каждый жест имеет свое определенное значение. Да? Вот, например, сегодня у меня будет в танце вот такое значение, да, это как бы изображает флейту, да, бог Кришна играл на флейте, вот мы будем вот так вот увидите в моем танце, ага. Когда это будет об этом идти речь, да, вот, на самом деле в индийских танцах в стиле Болливуд, то, что больше танцую я,
нет такого четкого разделения, что там каждый пальчик, каждый жест, каждый взгляд имеет значение. Нет, на самом деле это уже больше шоу. Вот. В Болливуде уже больше заимствовано движений и из западных каких-то движений, в том числе и хип-хоп, R&B. Это вы тоже увидите, mm-hmm. такой очень интересный синтез появляется. Поэтому хотелось бы, конечно, разделить, что есть классические индийские танцы, есть фольклорные индийские танцы, которые танцуют народ на праздниках, да, там свои движения, своя музыка. И есть индийские танцы в стиле Болливуд, которые мы как раз и видим с вами в фильме. Вот, но это уже такой синтез индийских движений и не только, а также западных. Де ви навчалися, Соня? Ось цікаво, це були заняття лише в Україні. Можливо, дивилися якісь відеоуроки, чи їздили, літали в Індію? На Україні, да, на Україні. Це були мастер-класи, відеоуроки, все, що можна було знайти в інтернеті. Mm-hmm. Вот. Ну і, звісно ж, індійські фільми. Тобто, ну, а власне, ось... Безконечний просто кладезь mm-hmm. танців. Правда, чи, дивитися? Чому, ось мене таке запитання, чому завжди у фільмах індійських, ну і взагалі, я так розумію, і в житті, ось дійсно вони танцюють. Танцюють і співають. Це якось історично так склалося. И чем взагалі це зумовлено? На самом деле и люди в Индии, они все время танцуют и поют. То есть это их стиль жизни такой. Они все время напевают себе что-то каждый день с утра до вечера, делая, занимаясь какой-то работой. Да? Поэтому есть такая, да, шутка. У меня нет времени об этом говорить, давайте я лучше спою. Поэтому, ну, вот... А в Индии вы были? Да, да, я была в Индии. Сколько разів? Пока только один, к сожалению. И врешті, какие у вас залишилося враження, и чи демонстрували ви свою майстерність в Индии? И якщо демонстрували, то що сказали? Да, это, конечно, было самое интересное, потому что, когда я танцую здесь для наших украинских зрителей, да, они им, конечно, нравится, им интересно, но они не понимают, о чем я танцую, потому что текст идет или на хинди, да, или на другом, на речи. Вот. А когда я танцевала там для зрителей, которые понимают, о чем поется в песне, они понимают, о чем я танцую, и в то же время они видят, что я понимаю, вот этот вот контакт зрительный, для них, как бы, ну, мы иностранные артисты с белой кожей, мы для них все иностранные артисты, это очень круто, когда мы для них танцуем, они им очень нравятся. Но ведь их не народные танцы. А когда мы танцуем их танцы, вот Болливуд, это просто был, это были такие овации, то есть меня просто не хотели отпускать, когда я закончила танец. Вот. Намного лучше они восприняли, чем как бы просто там я танцевала восточные танцы, mm-hmm. да. Вот, ну, там они просто получили удовольствие, а здесь это был просто фейерверк эмоций, потому что им очень понравилось, что мы проникаем в их культуру, интересуемся їх іскусством. Власне, ось хотілося запитати про користь. Тут можна, напевно, поєднати і індійських танців, і східних. Адже я читав, що дуже корисно це і для всього, і для самопочуття, і для постави, для всього. Ось наскільки дійсно корисні танці? Да, звісно ж, індійські танці і восточні танці дуже полезні. Ну, восточні танці, там йде більше роботи животом, тому там більше йде польза для внутрішніх органів, для жінського здоров'я, скажімо так. Вот. А в индийских танцах идет нагрузка на все тело человека. То есть работают и ноги, и руки, и, конечно же, осанка, конечно же, и лицо. Я бы сказала, что очень полезно, да, использовать и мимику, поэтому мышцы лица тоже работают, и, конечно же, это приносит пользу для нашей красоты женской. Коли не пізно почати займатися східними і врешті індійськими танцями? Чи можна в будь-якому віці долучитися і навчитися якимось певним азам? Никогда не поздно. В моем коллективе танцуют девушки, которым за 30, за 40 и уже за 50. Вот, да. И никогда не поздно. Конечно же, ну, профессионалом стать будет гораздо сложнее, хотя есть и такие случаи, которые... Але можливо. Но, конечно же, все возможно. Можна все в ваших силах. Ну, а власне, як ми і обіцяли для наших телеглядачів, справді вже не аматорський, професійний танець підготувала Санія Аліферова. Власне, зараз ми побачимо у її виконанні індійський танець. Вже увага на екран і насолоджуйтесь.
ціле неймовірне шоу. Ми всі залишилися просто в неймовірному захваті. Дякуємо вам. Ви подарували нам стільки позитиву, дійсно стільки радості, що мені навіть складно сказати, що їх стільки подарували. Власне, неймовірно, надзвичайно. Я тепер розумію, чому ви розповідали, що всі аплодували. Було просто надзвичайно цікаво. Бачите, ви зібрали в нашій студії надзвичайно багато людей, які залишилися спеціально нас подивитися. Ми дякуємо вам за те, що сьогодні ви до нас прийшли, але ж ми знаємо, що ви займаєтеся ще східними танцями. Тому чекатимемо ще обов'язково в нашій студії. Ну, просто знаємо, що про особливості індійських танців сьогодні в студії «Ранку по-київськи» нам розповіла Санія Аліфуєрова, танцівниця східних та індійських танців, керівник Центру східної культури, хореограф-постановник. Ну і за виконання танців ми всі кажемо окремо і величезно дякуємо. Ну, ось на такій позитивно-танцювальній ноті будемо ставити крапку в сьогоднішньому ефірі, але чекаємо на зустріч з вами вже завтра рівно о 8:00. Тим часом наша команда вже розпочинає роботу над ефіром, аби ваш недільний ранок сповнити позитивом та бадьорістю. Ну і закінчувати будемо традиційно цитатою дня. Сьогодні від письменника Роберта Кіосакі. Ваш мозок може все, абсолютно все. Головне – переконати себе у цьому. Руки не знають, що вони не вміють віджиматися, а ноги ходити. Усе вирішує голова. Переконавши себе в тому, що ви можете все, ви цього досягнете. Тож нехай у вас будуть завжди позитивні думки, а все задумане найближчим часом здійсниться.